Баскетбольна команда «Одеса» здобула важливу перемогу в Суперлізі. На домашньому майданчику, роль якого для одеського клубу зараз виконує Южненський спорткомплекс «Олімп», підопічні Олега Юшкіна обіграли столичний будівельник. Протягом перших двох чвертей одесити переконливо перегравали суперника. Перевага досягла 14 очок. Однак у третій чверті кияни покарали Одесу за розхлябаність у нападі та захисті, практично відновивши рівновагу. У четвертій чверті глядачі також спостерігали рівний баскетбол. Розв'язка відбулася на останній хвилині. Розігрувач одеського клубу Клим Артамонов у чергово допустив невиправдану втрату м'яча. І Олександр Кобець покарав номінальних господарів точним триочковим 80-78. За 3 секунди до сирени врятував одеситів від чергової поразки Юрій Кондраков, який реалізував неймовірний за складністю і красою дальний кидок. Часу, щоб відігратися у будівельника, вже не було. 81-80. Одеса продовжує боротьбу за топ-8. Велика гра сьогодні була. Нарешті болельщики к нам присоединились на трибуни. Дуже раді. Велика сьогодні підтримка була у нас. Що хотів сказати? Мы готовились 2 недели к этой игре, разбирали все моменты в защите, что-то получалось, что-то нет. Там минут 25, как тренер сказал, мы были в игре, в хорошей, то есть играли то, что от нас мы хотели. Ну, минут 15 были у нас спады, потери, может, на фоне усталости, на фоне еще чего-либо, но мы держались как команда, это главное.